кронами дуба квартет акварелі налаштовується на гру. Навіть якщо вони півхвилинки зупиняться і послухають, і то буде вже дуже добре. Розпочинають концерт із композиції Френка Сінатри «Мій шлях». Перехожі зупиняються, пацієнти визирають з вікон, медики теж на кілька хвилин забувають про свої справи. Концерт – гарний привід відволіктися. На звуки скрипки і віолончелі прийшла й сама, каже донька пацієнта Олена. Пацієнтам, звісно, потрібно якось відпочивати, тому що це дуже морально дуже важко. Це все-таки тяжкі випробування. Приємно, звісно, що так. Можна вийти чисто відпочити. Позитивні емоції – те, що зараз необхідно хворим, каже лікар-онколог Роман Мураро-Бурлеску. Коли вони відчувають підтримку не тільки зі сторони лікарів і медичного персоналу, а й підтримку з боку якихось організацій, добродійників, і вони розуміють, що вони не самотні у боротьбі з цією хворобою. Посмішки і хороший настрій – це найкраща подяка за виступ, говорить керівниця квартету Олена Сергієва. Пригадує один із них. На коляскі приїхав дідусь, сиділи там, дуже багато людей було, то він просив на біс це грати. Я говорю, та, пожалуйста, на біс так на біс. Торік вдалося організувати 16 таких концертів. Сьогодні – старт нового сезону, каже директорка благодійного фонду «Подаруй дитині світ» Світлана Федорова. Прохолодний ще день, дуже, мабуть, люди мало виходять ще на вулицю, але ж ми ще розраховуємо на те, що нас чують у вікнах. Хоч вітер і намагався внести свої корективи, але концерт вдався, говорить учасниця квартету Ірина Кирилюк. Ми декілька речей зіграли з репертуару співака Френка Сінатри, танго Гардела, Андерсона, джазову композицію. Такі концерти відбуватимуться щоп'ятниці і аж до кінця літа, додає Світлана Федорова. Ольга Котляр, Олег Клименко. Новини на Суспільному. Черкаси.